У Тернопільській спеціальній школі навчається 112 неповносправних учнів. До свята знань для школярів з області, які перебувають у школі цілодобово впродовж тижня, відкрили нову спальню. Її облаштували за гроші благодійників. Дві спальні відкрили минулого року, також за допомогою меценатів. Один із тих, хто допоміг матеріально – генеральний директор підприємства Екхард Бістрам. Він із Німеччини, проте вже 5 років живе в Тернополі, працює і допомагає хворим дітям. Бажаю дітям, які спатимуть на цих ліжках, солодких снів та здоров'я. З дітьми у школі займається 16 педагогів. Вони, розповідає директор, люди віддані своїй професії. Я директор вже протягом 8 років. Відповідно, це моя робота, це моя освіта. Я завжди кажу, ми не просто любимо своїх дітей, ми знаємо, як їм допомогти. Головне завдання спеціальної школи – допомогти дітям з особливими потребами знайти своє місце у суспільстві. Батьки, діти яких тут навчаються, кажуть, що ті із нетерпінням чекали 1 вересня, щоб побачитися з однокласниками, а найбільше – із вчителями. Та найбільше батьки тішаться результатами навчання. За 4 роки навчання вона має дуже гарні успіхи. Вона навчилася більш-менш говорити, спілкуватися з людьми, вміє нормально читати. Рахувати трошки гірше. Дуже вміє робити руками. Це їх навчила їхня безпосередня вчителька Віра Романівна. Дуже вони гарні букетики роблять, картинки роблять, екібани вони гарно складають. Такі досягнення для вихованців спеціальної школи – маленькі перемоги. Але аби ці діти почувалися комфортно не лише у школі, а й у суспільстві, світ повносправних має їм у цьому допомогти.